Наприкінці дня у залі «Х-фактора» стає значно більше глядачів. Тут кожен знає, останнім виступатиме хтось надзвичайно особливий. Так, друзі, наступний учасник – останній. Та, на яку чекають через свою непримітність, за 15 годин кастингу потрапила в об'єктив відеокамер лише двічі. Випадково. А 10 хвилин тому скромна дівчинка перетворилася на справжню фею. З'ясувалося, що вона Ірина, їй 27, і власними руками вона створює нереальні світи. Я працюю майстером візуальних ефектів. Ми робимо, після того, як відзняли фільм, на комп'ютері візуальні ефекти. Ми вже маємо таких 15 фільмів, на які ми можемо йти і з щелепою донизу дивитися і не розуміти, як це все могло таке зробитися. Я хотіла співати з самого дитинства. І я співала з самого дитинства. Співала вдома, співала, коли йшла по вулиці. Знаєте, коли мені там людина сота, мабуть, вже сказала, що чого ти не йдеш на «Х-фактор», я задумалась. І ось вирішила прийти. Доброго дня. Я хочу для вас заспівати пісню «Zombie Cranberries». О, давайте.